Шестирічний Дмитро травмувався ще 3 жовтня. Про проблему батьків знали пізно ввечері. Хлопчині стало зле. Дитину вдарили в зону переносиці. Вчителька не повідомила, не перетелефонувала мені. Ой, коли я прийшла забирати дитину, я вже якось не помітила взагалі нічого. Воно проявляється, мабуть, вже трошки пізніше. Прийшли додому, обнаружили. Я зателефонувала класному керівнику, вона підтвердила, що да, дитина вдарила, ми в цьому інциденті розібралися. Вже вечором, пізно, вже дитина температура, ну якось мішені ж більш-менш переночували. На ранок мати звернулася до районної лікарні. Там направили до обласної дитячої. Відтак хлопчик досі лікується у стаціонарі. В районной больнице они лежали несколько дней, и потом, учитывая, что там головные боли удерживаются, так сказать, и они было направлено, есть направление, что госпитализация в областной детской больнице. Ребенок поступает, мама отмечает, что жалобы мама, и ребенок говорит, что головная боль, и где-то во второй половине дня больше. Прогноз, вот какой вы можете дать? Благоприятный. Но остается обычно после травмы, что называется, церебростеничный синдром. Что такое церебростеничный синдром? Головные боли. У тому, що сталося, мати шестирічного Дмитра звинувачує вчительку Маківського НВК. До слова, ситуація, коли травмуються діти, тут не нова. Весною постраждала ще одна учениця. 16 вересня 2015 року на території школи Маківського НВК на мою дочку впала гілка від берези. І оказалося, що від такого удару в нас був розрив селезінки. Іванці видалили селезінку. Адміністрація школи не повідомила правоохоронців про інцидент, хоча повинна була це зробити. Я можу надати відповідь, що ніхто не звертався. Згідно законодавства, як би мало діяти в цьому випадку, саме школа та саме лікарня? Мали би повідомити. Мали би обов'язково повідомити про факт. Натомість швидко зрубали злощасне дерево і тут же спалили. Для чого зрізали ви це дерево? Щоб не було вагомих доказів. Офіційно цей інцидент визнано нещасним випадком. А Оксана Лещенко вже понад рік через суд намагається притягнути до відповідальності винних осіб. Як це буде робити ще одна мама Майя Мельник, котра досі перебуває за своїм сином на лікарняному. Вона також позиватиметься. Ми стежитимемо за ситуацією, що склалася у Маківському НВК. Михайло Жила, Максим Захарченко для інформаційного випуску.